Героям слава! Друзі, всім привіт! Починається зустріч. GoldMine зіграли свою гру. Вишка в нас закінчилася в цю неділю. Зараз зустрічається Ліга Б. Punishers проти Торнадо. Нічого, Ват! Хорош, на базі. Уже, 20-го стріляє. Центр, дивись. Дивіться, Тимура, підказуйте, якщо що. Фінал. Давайте перейдемо до складів команд, хто зміг зібратися. За колектив Punishers, які грають в помаранчевих футболках, зіграють сьогодні Єзгор Кирило, 19 номер, далі 17 номер Лагерчук Владислав, 27 номер Ковальов Роман, 23 номер Галяк Тимур, 18 номер Сердюков Давид, 9 номер Носков Денис, Юскевич Артем без номеру. 13 номер Хадельник Дмитро, 11 номер Крупіна Станіслав та без номера Лагерчук Олександр. За Торнадо будуть грати Рибалко Віктор, 20 номер, 9 номер Рябов Олег, без номеру Юрченко Павло, 23 номер Галавера Олександр, 7 номер Василій Віталій, 77 номер Матвійчук Юрій і 17 номер Штакал Віталій. Ось такий збір присутній сьогодні у Торнадо. Далі вимушений був вибивати Юрченко Павло. Саме він захищає сьогодні ворота. Іваненко Назара немає. Васильєв. Галавера. Владик, чуть-чуть. За 20-м уваг. Кирюк, с ним будь. Левера. Матвійчук. Левера зіграв на Матвійчука. Смотри за ним. Так, давай, в нём. Васильев. Хорошо, все. Дай. Сердюков. Вертайся, дави. Парни. Матвійчук проти Єзгора. Яке гарне прокидання. Силовий удар і ледь-ледь. Але встигає зробити цей сейф. Юскевич Артем, запишемо. Посмотрите внимательно за игроками. Стиль. Витя, сил! Сзади, ворота, Кирюк!
Кирилл, у нас! Парни, спокойно! Вот еще! Голяк пробивав, а Юрченко то вміє стояти на воротах, як для польового гравця. Рибалко. Лево і право, смотрите. Васильєв. Кирюша на наш. Левера. Спина, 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 Стасик, Стасик, спина. Стасик, смотри. На нього. Матвійчук загострив на Васильєва, знову Матвійчук. Акуратно! Діма, на нього! Хорош! Зразу з рішками, посмотрите. Да, да, беріть. Держи його. Стас, сзади. Хорош. Дай воду. Быстрее набирай, думай. Спокойно. Аккуратно. Дим, играй ниже, играй. Хорош, да. Стас, держи перед собой семерку. Васильев. Хорош. Давид. Сердюков. С ударом. Снова Васильев. Капитан грає вперед на Головеру. Головера корпус ставить, пробирається далі. А тут Матвійчук чекав більш комфортної передачі. Давай! Парни! Рябов! Видать быть! Хорош! Давай! Ты так падал, как умирающий лебедь! Парни, ты казачка вот этому! Стас, возьмешь? Тём, подскажи, как? Осторожнее играть надо. Мы все торопимся сильно. Я не прыгаю. У нас время еще есть. Еще, Тём! Все, ну хорошо играем. Мы не даем им нормально. Вот так вот. Давай, дом! Я не стоял, я пробегу, блядь. Стоял, вы сказали, Саня, я не стоял. Все правильно говорить? Силовий удар від Віталія Васильєва. Левера. Ну, Головера пробиває. Юскевич грає на Крупіну. Сердюков помиляється. З ударом може! Ззаді! Стас, вище вийде. Навіть хавай його. Левера! Васильєв! Тайм-аут.
Я не знаю, что вы Поберіть уже, що ваші перші розкопали вийшли. Нормально, що це сайт, хоч щоб конкретно, Сердюков, Крупіна, Матвійчук, отримує передачу, пробуває зліву і сильно, не точно. Юскевич перевів на Сердюкова, Давид, сміливо, але останнім. Трошки помилка писав за Крупіна. Крупіна, так. Крупіна. Да, виправимо, я знаю, я знаю. Я бачив, все бачив. Але це ж Станіслав чи Олександр? Станіслав, це Віталій. Ага. А ви Станіслав? Так. З ударом. Не звернулся сразу. Штакал на емоціях там пішов у вир боротьби, якщо можна так сказати, Сердюков. Васильєв. Технічно, але втрата, і збор. Хлопці, а поверніть, будь ласка, заморозку, вона там лежить. Дивіться, спина один. Положи той м'яча, положи. Та вийди ти на поле. А я знаю, що ти. Рябов. Штакал. Слав, дивіться, уважно. Вставай, вставай, вставай. Хорошо. Давид, смотри на поле. Еще. Хорошо. Еще, два. Назад. Пробуває крило. Не точно. Центр. От, снім. Рибалка. Сзади горіш! Крупіна, Віталій, Крупіна. Парні, ну! Ушов. Владик, на следующий. Лагерчук повертає на Сердюкова. Стали заміни. Так, Не спеши. Сердюков грає вперед. Кізгор. Спокійно, Сили. Давай. Юра, на твоем. Штакал. Матвійчук. Рябов. Хорош! Пошел! Корпус! Юра, на твоем, давай! Я не поднимал, мы прямой ногой летим. Сань, оставляй, Сань! Небезпечна гра, арбітр це сигналізує. Сидя! Вільний удар не може бути не по сигналу. Це не рахується, тому що це вільний удар. Давай.
Вільний удар, друзі, це була небезпечна гра. Да, він же небезпечно стрибнув, це не фол. Я одразу це сказав. А чого це було? Посмотри вар, пожалуйста. Хлопці, немає вару, комп'ютер не включився зранку сьогодні. Я про це писав в Вайбері. Я про це голос сказав, Саша мав чути, я не знаю, чому він бив. Не згор. Не спішіть. Сюди, Рав. Можна в нього, можна? Хорошо. Спокійно, пограйте, знаєте, один останьтесь. Васильєв. Іди. Віталій Васильєв, є прострільна. Стійко рятує зараз. Рибалко міг забивати, але не забив. Спокійно держи, спокійно у себе. Подельник. Удар. Ну, блядь, на карваш. Деталь. Крупин. На наш. Давай, Тимур, уголь потом. Сейчас тебе батю, да? Тимур, мне тебя батю. Дайте его. А потом после него кидывай. Давай, я жду. Саня, прям забой. Саня, ты, да. Сюда сама расскажешь. Да. Сели! Давай. Сразу с игроком, Дим, смотри за 20-х. Кирюх, следи за ним. Левера. І є ось такий несподіваний забитий швидкий доволі м'яч після міні-паузи. Штакал Віталій реалізовує цей м'яч. 0-1 стає наш рахунок. Грайте по дні, крутіть голову. Не надо. Віталій Штакал оформлює перший м'яч в нашій зустрічі. Катай. Зараз, я ж не знаю, чий це фол. Тьом, ти кажеш. Юскевич отримує жовту картку. Пані Шір, три фоли зараз. Тихо. Не скривайте. Не перевертай, будь ласка, Леша, бо вона нова, а вже, да. Дякую. Дем, стой, не прыгай только. А оце вже штрафний, Галевера. Хорош, начинай. Гори. Та, блядь, ну слушай, когда тебе показывают. Да. Ваш мяч, да. Этим отложенный показал. Нет, це фол, це відкладений фол, який бік? Парни, не надо вот это! Подельник. Правильно, Юскевич, Артем. Крупина довго віддавав цю передачу, одразу з цим скористалася, штакал пробивав. Ось таке підсилення, насправді, вже два тури працює у торнадо. У вигляді Віталія Штакала, саме він і забив, я нагадую. Галевера, Васильєв, Галевера! Не переграє Юскевича. Ну он первый на мяче. Гориш!
Васильєв, Матвійчук. Давай! Давай, з ударом. Поможи, поможи, підкажи йому. Юра, Юра, Юра! Ну! Ну, з ударом. З ударом. Тихо, не спеши. Ковальов. Сердюков. Елевера. Елевера, технічно. Якось невдало робить цей підкат Галавера і момент. 2-1, це треба реалізовувати. Закривайте, закривайте, плотніє сни. Все нормально. Бля, 1-0 это неправильно, надо забивать по-любому. Все, быстро, пора классно бежал. Та не міняємося, сидимо в фі. Дивіться, ви коли переведете, треба вертикально в ідеалі, бо вона типу, ще є і там вона новенька, але вже типу, як не дує. Давайте, я вийду. Ікаєв, до речі, лідер бомбардирської гонки. Так він кожну гру був. Уважно. На лоб, Крися, Ладь. Красавчик, молодец, тебе ребят, играть. Вот иди. Спина в тебя, прямо. Кирюша, не надо, шукай. Поможите ему. Из гор. Хорошо. Один, Дядь, Юля, летай, ложись. Дядь, спеши. Да, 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 Пауза по часу, друзі. Я вам ще раз урок, активна фаза польоту. Все, того більше, ніж достатньо. Давайте по землі, не тримайте по землі. Давайте сюди. Що ви сюди? А при чому тут балет? 2 метри, на землі, нога не тримається з землі. Витягай команду. А де тут? Тут вилетів туди. Поздутий! А ну ігровий м'яч візьми. Де? Воно лежить возле коментатора. А де тут? Олег, вилетів от сюди. Ага, хорошо. Паша.
Ти свобода, ворота не йде, свободний удар. О, я маю ти, куди ти завжди. Давай, пробігай. Я не маю. А що вона? Вона тебе Наталь! Відкривайтесь, помагайте! Ну, так, ті, хто вибивають м'ячі, будуть грати селект там, який просто з футзалу. Перебери сьому, перебери сьому. Матвійчук, Васильєв. І Віталій забиває свій м'яч. Скажи. Рафаел. Рік де замітив, так? Третій м'яч. Давай, все, забувай. Левий рамп. Владик Давид на наш. Іди до нього! Івченко. Рома, береш. Ван, диви, право. Василій, ось це пауза від капітана. І потім уход в сторону і удар. Давай смінку, а це спокійніше. Підожди, ряби. Ось є очки. Ряба, давай бігу. Десь тільки тьор. О, Василь. Давай бігу на три пулі. Що за заміни, пацани? Василь, кто немає, о! Бля, три пулі зіграю. Пусти. Що м'яч вигріє, вони міняють. Сіграй. Дякую. Павна, павна. Накрили. Господи. Асисток. Дам. Хорошо. Ты куда выше, если он не дойдет? Так а ты растягивай. Есгор прискоривается. Не в м'яч грає Васильєв. Васильєв грає як... Пацани! Прав, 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 прав! Давид! Жовта картка і точка в нас. М'яча на полі. Ігра не йде без різниці. Ні, я просто не можу не бути. Крупина Віталій реалізовує точку, шестиметровий пенальті. Трошки скорочують відставання. Все, зібрали, хлопці, можна і грати. Хорошо, до кінця. Розворачивай. Ти бачиш, там новий м'яч поліз. Не ходи. Бровку просить, бровку просить. Іди, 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 вперед. Буде виграв, буде виграв. Калибан, калибан. Хорош, виграв. 19 номер. Не дайте розвернутися.
Іскевич. Центр, Вітя. Вийся трошки. Дом, да. Дом. Быстрее. Ромка на наш. Ну заберите, сказал. Встречай. Рябов. Нема забитого. Я не трогав. Ні. Втомилася сила. Заморозку дайте. Замахніся, пускай не пройдуть. А води немає? Вода, дайте воду. Ззаді вода. Що попула? Один. Ну, пам'ятаєте, бив Левера? Тьом, можеш? Так, нормально. Полу не було, так? Ні. Є рука шире. Там. Ні, підраді. Давай. Нормально, рябай. П'ять проси. Опа, чарай. Я закрыл ряд. Носков. Ай-яй-яй, хорошо. 15 минут, парень. Собрались, перебираем игроков. Прибирай. Тоді ж і тогда ж два фола по 100. Держи. Точка і там. Все, вже менше фолона. Давай, вийо. Там не пізда, вручай. Його відкрити, треба було кому-то пас. Пішов. Васильєв не попадає по м'ячу. Хорошо. Сіле! Доріжка дай. Кадельник. Крупина. Кадельник. Відкрити стось, допомагайте далі. Можна на Ізгора зіграти, зліва відкривався. І ще один партнер по команді. Крило Ізгор. Трошки раніше. Кирил. Да стой, ебать. Давай, на стенку. Васильєв, засильно, мені здається, але рибалку наздоганяє цей м'яч. А можна на хвилинку? Дайте на хвилинку. Все, він... Василій Віталій забуває цей м'яч. Капітан, покращуй ситуацію. Давайте м'яч поміняємо. Агресивні граючи! Посліднього нема, Юра, дай! Ні, посудь! Вітер, під нього йди, бо нема куди дати. В нього швидше! Юр! Ну, шире відкрити!
Центр, центр! Ну накидай рачка. Ну так я сам тим игроком. Накидай. Кидальник може спину? Так, куди мені вб'є? Сзади, Вета. Под нього хтось. Давай, кидай. Кадільник пробиває. Пауза. Чітко фіксує цей м'яч Юрченко. Центр сам. Назад. А є. Носков. Давай, смену. Давай, кирилл, выходи. Давай. Женя, він вже поліз, ти знаєш? Да, я видел. Що ти скажеш? 3-4 гри витримав. Сьогодні день веселий в мене. А? Телевера прострілює. Поляк все бачить. Лагерчук довго віддавав цю передачу. Давай я вийду на 2 хвилини. Отдохни трошки. Понял? Я видел. Отдохни трошки. На 2 хвилини ще вийду назад. Це те саме, що у вратаря наш. Саня в дальній. Хорош! Нічого! Не насосіться, у вас багато в одній кучі. Сердюков. Шукай! Сюдар! Центр! По тобі є! Дальня! Вєтр! Ізгор. Лагерчук. Під нього, нема нікого, під нього. Бей. Вставай. На нашому Владі. Так само, як я вийшов, Владік, що? Ну що? Рябов перевів на Галеверу. Нічого, так, нормально. У тебе вже 2 літри. Це прямий момент. Поляк. Сердюков. Пробуває Галавера не точно. Більше втрачено, ніж здобуто. Сьогодні не його день, насправді. Трошки не йде. У Олександра. Пожалуйста, Макс. Колено, ебать.
Бери, бери воду, бери. Пожалуйста. Та остановимо, бачив, як буде час, хлопці. 7.25 був. Ні, 7.25. Навіть більше. Тож, поки 10 секунд сигнал. Я знаю, в м'яч почала на груз, на груз. Груз, минуту. Хто? Груз, бил? Та бил, так. Груз, минуту. Вообще же не. Не сможешь, нет? Не, не зможу, я вообще же не туди. Мене ж я на виставку собак їду. На 3 години на виставку собак їду. Виставка така, серйозно. Гелевера. Край настакала, Гелевера. Час запущено. Перебирайте потихоньку. Вадик. Кривається. Реш. Скажи. Давай, отдай. Сердюков. А наш мяч. С игроками. Васильев. Стакал. Можна зміни. Матвійчук реалізовує Юрій. Ще один м'яч, 5-1. Таким чином стає рахунок. Тулі, блядь, туди. Дай так, право. Ще один забитий. Штакал віддає гольову передачу. Матвійчук покращує ситуацію. Ну вже, як то кажуть, інтрига померла тут. 6-1. Паша, останеться минута, тоді ще подумаємо. Поки не чудить. Пробиває Кадільник, по центру знаходився. Непогано знайшов можливість Станіслав зіграти туди на загострення, але як контратака зараз є. Від Торнадо Юскевич. Все, давай. Васильєв. Ковальов. Крупина поспішає, грає не на Ковальова, кудись туди між гравцями. Між Віталієм Крупиною та Ковальовим. Левера сам відбирає м'яч, переказ зробив, вільні ворота були. Отключи. Тулі, блядь. Та лєва, блядь. Хорош. Да, хорошо, блядь. Так, блядь, дай наперед.
І був ближній кут відкритий. Цим користається повністю Головара і реалізовує ще один м'яч. Давай. Голяк. Ізгор. Дёрните за сетку нормально. Рома, Ром, давай. Под левую, Кирилл! Стакал Райна Васильева, Виталий! Вальов, як розбирається зараз, знаходить простір, Єзгор Кирило, ідеальну передачу отримає, але то б'є не точно. В стійку. Але це більш не точно, ніж точно. Тимур. Понимаю, что тоже хочется поиграть. Ты сказал, капитан, значит, меняемся. Далее. Чисто, чтобы для галочки повязочку. Лево. Є забитий від Віталія Крупини. На холодній голові насправді все це зробив. Холодною головою, хлопці. Просто пробив у кут, і цього достатньо насправді. Але вже пізно. Шукай пас. Передач, ти ж просиш, знайди. Даня. Там нас дуже багато возьме. Туди не треба буде. Єзгор. І ще один м'яч Кирило реалізовує прямо за 3 секунди до кінця. Це подобалось. Плюс 25. Що, давай. Плюс 25 секунд. Це міскатер, колбойок. Стоїть там, губаний. Це хто? Перемогли вас, хлопці. Дякую, що були з нами. 3-7. Торнадо перемагає сьогодні.